Миколочка, я разбывалась, мрила, могла. Сумли научилась, вильно противала, любые ты мила, честною була. Така ти діта, це на перший погляд, без зависті, маленька і одна. Так думав той сусід, що поруч, який хотів мене усю й тут мати. Він мав подобу хижу і велику звірячу хтивість у своїх очах. Без совісті, без честі і без велику. Огидний був, на всіх наводив страх. Приходив час, бив себе у груди, показував кулак і свій язик. Казав, я не буду. Та до відмов він, бачите, не звик. Не звик. І не пішов. А 8 років лупив криваво вікна. Ми ж сім'я. Вночі підступно вдерся з усіх боків. Кричав, єслі не моя, то і нічия. Я й заплачу. Він думав, я пощади попрошу. Ей, в мені козацька кров гаряча, у мене зуби є, і я вкушу. І так, мені болить, болить нестерпно, та я в останнє цей раз потерплю. Щоб остаточно назавжди роздерти кривавого сусіда без шалю. Я влучу точно, адже б'ю прицільно. Мене так Богом доля нарекла. Я Україна, незалежна, вільна, я ще сильніша, ніж колись. Cool.